Чергове порушення внутрішніх вод України відбувається з боку Російської Федерації. Ігор Козєй, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. З нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Ігоре. Доброго дня. І вам день добрий. Дякуємо, що знайшли час долучитись до нашого етеру і розповісти свою точку зору з приводу того, наскільки наша армія готова до, ну скажімо так, відбиття можливої чергової атаки з боку Російської Федерації. Тому що бачимо, що Руслан Хомчак каже, що ми повноцінно готові, не розслабляємося, як то кажуть. Також чуємо, що армія наша добре зараз забезпечена. Ну, а Юрій Гусєв, гендиректор «Укроборонпрому», каже, що держзамовлення вже виконується, яке нещодавно було погоджено, тільки на рівні комітету. Тому, як то кажуть, начебто все непогано виглядає. І 25-те місце серед 138 країн світу у військовому рейтингові. А ви як бачите потужності нашої армії? Дивіться. І забезпечення в тому числі. Питання політичних заяв, питання, будемо казати, пов'язане в першу чергу з тим, яку та чи інша посадова особа питається впроваджувати чи виконувати ті вказівки, які були надані Верховним Головнокомандувачем або надані іншою посадовою особою. Народу України треба все це звертати тільки з точки зору здатності чи нездатності. Якщо начальник генерального, вибачте, головнокомандуючий Збройних сил заявляє, що вони готові, вони натреновані, однозначно заперечень до цього питання бути не може, тому що вони готові і натреновані. І не довіряти сьогодні Главкому Збройних сил України, це, на мій погляд, не зовсім є коректним фахом. Інша справа в тому, то, що треба вимагати від Збройних сил в цілому, як від структури і від Міністерства оборони, як структура, яка повинна контролювати його, і президент, який повинен контролювати, вимагати більш детальнішого і більш ретельного звіту з цього приводу. Для цього є офіційні абсолютно джерела в той же час, наприклад, така ж як Біла книга, яка повинна вийти в 2021 році. Коли вона буде реально, тут мені важко сказати. Друге питання є, на мій погляд, важливий в заявах Укроборонсервісу. Знаєте, в мене є деякі сумніви, що, наскільки я знаю, оборонне замовлення, воно повинно виконуватись відповідно до реєстру, в якому повинні знаходитись ті підприємства, які мають відношення до випуску оборонної продукції, включаючи і «Укроборонпром». Наскільки мені на сьогоднішній день відомо, то що основна проблема цього реєстру заключалася в тому, то що Мінфін чи Мінекономіки, нехай розбирається Кабінет міністрів України в цьому питанню, до цього через часу не передав інститут, науково-дослідний інститут, який питаннями інформатизації та моделювання економіки, не передав відомство Міністерства стратегічної промисловості. Що це означає, пане Ігоре? Як це може вплинути на те, що вже «Укроборонпром» взявся за виконання державного замовлення? Розумієте, питання полягає в тому, що якщо ми кажемо про чергове розташування замовлення, то питання заключається в тому, що воно повинно відбуватися в певному правовому полі. Якщо в певному правовому полі є вакуум, то відповідно йде розрив. Та дійсно деякі керівники можуть взяти відповідальність на себе і діяти це. Ну, честь їм і хвала. За це, на жаль, в 2014 році у нас таких, вибачте, керівників було дуже мало, тому здали і Крим, і деякі речі теж пустили на гальмах. От. Тому я не вважаю, що все так погано, як пробують, знаєте, іноді сказати чи іноді висвітлити. Так би я охарактеризував ту ситуацію, яка сьогодні склалася напроти Збройних сил. Ясно, що нам потрібно новітня зброя. Ні, знаєте, новітньо відфарбована зброя. Нам повинна, нам необхідна новітня зброя на нових фізичних принципах. Зброя, яка б сьогодні дозволяла, вибачте, діяти більш
малею чисельністю, але більш ефективніше і більш потужно. І на працюванні такої зброї, принаймні, деякі підприємства заявляли і деякі можливості. Але є, але питання полягає в тому, чи коли воно врешті-решт потрапить до лав Збройних сил. Оце питання, яке, на мій погляд, якщо ми кажемо про збільшення потужності Збройних сил України, це ключове питання, яке сьогодні стоїть. Це здатність Кабінету міністрів забезпечити Збройні сили України необхідною для цього зброєю. Пане Ігор, тут ще теж важливо розуміти, зважаючи на те, що є і мінські там угоди, перемовини Нормандської четвірки і так далі. Ну, у мене є такі міжнародні політичні майданчики, які контролюють, спостерігають, намагаються принаймні ось військові дії на нашій території. То якщо у нас з'явиться така зброя новітня, чи це можна буде, чи ми не будемо там порушувати якісь певні домовленості? Тобто військовики, ну, звичайно, що в рамках оборони, так само була тоді ще ситуація з цими джавелінами, коли США їх нам надали, чи от тоді теж дискусія розвивалася, чи мали право, чи це не буде поглиблювати конфлікт і ескалації, і таке інше. Отут, якщо у наших військових з'явиться потужна зброя, ну, от наслідки, як і міжнародно-юридичні, так і, в принципі, у вигляді реакції Російської Федерації. Ну, давайте, тут два аспекти. Перший аспект, якщо гіпотетично вона є чи з'явиться, як ви думаєте, ризикне Російська Федерація при цьому впроваджувати наступ? Якщо вона хоче втратити багато людей і створити ситуацію, при якій внутрішній конфлікт Російської Федерації переросте не тільки в масштабах, але Новосибірська чи Хабаровська, вибачте, чи інших місць, пошириться і на решту Російської Федерації, врешті-решт призведе до розвалу, я тільки буду аплодувати їм за це. Ну, тобто в міжнародній спільноті немає заборони надавати нам зброї? Якщо ми кажемо про міжнародну спільноту, щоб не було там санкцій, то базовим документом є Організація Об'єднаних Націй. І там дозволяється державі, на яку напали, впроваджувати всі необхідні засоби для того, щоб захистити себе. Чому досі цього не робиться? І ми пам'ятаємо, Байден теж говорив, ще не будучи президентом, що Україні потрібна летальна зброя, але поки що тільки фінансово продовжують розглядати питання надавання нам. Ви хочете, щоб Сполучені Штати нас захищали? Ви вважаєте, що це їхній національний пріоритет? Чи ви хочете, щоб Україна навчилася сама себе захищати? Ну, звичайно, що це Україна повинна сама себе захищати, але ж ви самі ж сказали, що нам потрібні новітні технології, новітня зброя, якої у нас поки що немає, і цей процес дуже довгий. У вас є сумнів в тому, що Україна здатна викласти новітню технологію, чи розробити новітню технологію? Сумнівів немає, але з ваших слів я роблю висновки, що це потрібен чималий час. Розумієте, знову питання, а що ви взяли, що її вже немає? От питання ж не в цьому, ще раз підкреслю, питання заключається в тому, що через ці дрібні, вибачте, адміністративні процесуальні дії, які відбуваються в стінах Кабінету міністрів України, або відбуваються, вибачте, в державі України, через судові рішення, через ще щось, розумієте, оце загальмовується цей процес. От чому питання стоїть. Як прискорити цей процес? Ну, мабуть, треба більш детальніше розглядати і більш серйозно працювати Раді національної безпеки і оборони. Ми бачили, що рішення на початковому етапі прийняті класні, кардинальні. Але тепер спробуйте затримати Медведчука, давайте спробуємо подивитися, як влада виконає те рішення, яке вона прийняла. Давайте подивимось на решту рішень, які Ради національної безпеки і оборони прийняли. Давайте спробуємо розібратися, врешті-решт, коли цей клятий науково-дослідний інститут передадуть установленому постановою Кабінету міністрів порядку з одного відомства в інше відомство. Розумієте, проблема заключається відсутності нормального, дієвого, цілісного, узгодженого менеджменту всередині одного організму.
Тобто виходить так, що євроатлантичне співробітництво таке собі, наша країна, наприклад, і в контексті з США, це тільки от спільні навчання на суші, на морі і все. Це от той максимум і там допомога якась фінансова. Це той максимум, який можуть нам західні партнери, виходячи із Будапештського меморандуму, можуть нам надати на сьогоднішній день. Ну, так, а що ви хочете? І консультації, так? Як в меморандумі записано. Ні, ну зрозуміло. Так, а що ви хочете? Вибачте. Ви читали хоч раз договір про організацію? Неодноразово. Ви чітко розумієте, що в третьому пункті є один, в третьому пункті є один із принципів. Держава повинна здатна сама себе захищати, як сама, так і колективно. І це основний пункт для вступу в НАТО. Чи здатні ми саме себе захистити? Чи ми тільки зараз навчаємось цього? Навчаємось ці власні помилки і через роззброєння, які, вибачте, почали недолуго, чи протягом другого, третього президентства, потім розігнали його так, то що проводили аж до останніх хвилин. Ну так, але ж зараз вже інші часи. Бачите, ну так. Питання ж саме полягає через ту історичну спадщину, яку ми з вами упорядкували. Зрозуміло. Зараз, вибачте, що ми хочемо фактично звинувачувати все в один день за те, що зроблено за 30 років. Я не думаю, що це абсолютно конструктивний підхід. Більш конструктивний підхід – це вимагати якомога скоріших перетворень, реформ для того, щоб світова спільнота сприйняла нас і сказала, так, вони дійсно готові для вступу в НАТО. Спасибі вам, велике пане Ігоре. Сподіваємося, що це трапиться якомога швидше. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був із нами.